Я сподіваюся, що це випадково, що я єдиний депутат Верховної Ради, якому не було дано можливість там постояти. Ну, я не ображаю. Ви можете стати. Я дорослий людина. Але ми вам поаплодуємо, пане Олексію. Я перший, перше. Тому я трошки скажу. Ну, просто секс, Ковзанка, це моє. Зараз, вибачте, з місця. Перше, я в чому погоджуюсь, Зеленський і його команди дуже добре розуміють, як впливати через відео, через ефекти на виборців, вибачте, ну, на електорат, ну, на громадян, якщо хочете. Тому це дуже хороший хід. Це Ковзанка, вона буде тільки Ковзанкою. Гарантую вам, що президент вийде особисто і покатається на цій Ковзанці з дружиною. Депутати вийдуть. І нікому в голову не прийде йти туди, мітингувати і заважати дітям кататися на Ковзанці біля президента. Просто зняли це питання, це будуть просто якісь демони, розумієте? Я погоджуюсь з оцінками там по землі, по іншому. Про газ. Я не можу не сказати, бо ми не зачепили сьогодні тему газу, як завжди. Оце, що завгодно. Я поясню, що... От я зрозумів в ході сьогоднішньої дискусії, що далі буде. І чому у нас буде транзит, я вам гарантую. Єдине, що може зараз струсунути людей, це якщо не буде підвищення ціни на газ, а воно, якщо не буде транзита, воно десь прогнозується 10-12 гривень за куб, розумієте? Якщо буде транзит, ціна навпаки, зараз на грудень знизилася на 13%, і зараз ризикувати підвищувати на січень не будуть. Тобто я виходжу, що транзит – це буде політичне рішення, бо йому потрібний цей газ, розумієте, для того, щоб населення не підняло. І я просто звертаю вашу увагу, я зараз зрозумів його тезу, коли до нього два тижні тому прийшли прем'єр, ну, порадитися по тарифах, і Зеленський, ну, фахівець в лапках по газу, сказав, в нас є дуже цікавий винахід, як на наступний рік зменшити вдвічі тарифи. Одразу пояснюю. Тарифи на тепло, ну і на газ, відповідно, можна зменшити в єдиний спосіб. Це ціну на газ привести до економічно обґрунтованої. Те, про що ми з вами говоримо вже 5 років. Да? Там є запас 200% рентабельності, зроби не 200, а 100, і ось тобі нормальна ціна на газ. Я гарантую вам, що на вибори в місцеві ради на осінь піде команда під відповідними прапорами і буде відповідне рішення, що ми дійсно приводимо ціну до газ до економічно обґрунтованої. І на цьому плані команда буде заходити в місцеві ради, бо я гарантую, я не вірю, що Зеленський і той, хто йому допомагав йти у владу, прийшли на один термін. От стріляйте мене, не дадуть на один термін. Я до чого? Може, це і непогано. Може, це і є нормальний, прагматичний, я навіть слово підкуп не кажу, нормальна, прагматична, економічний поступка людям, громадянам, які на цього очікують. І ми з вами просто будемо розбиратися і головне відстежувати, щоб це не пішло за рахунок політичних і територіальних інтересів нашої держави Україна. Може, в цьому і є такий вихід і наша сермяжна правда. Дякую. Дякую, Олексію Юрійовичу.